Нагадаю, у неділю активісти Майдану залишили приміщення Київської держадміністрації. Зробили це у відповідь на звільнення усіх затриманих, про яких напередодні відзвітувала Генпрокуратура. Зараз мітингарі залишаються у приміщеннях Українського дому, будинку профспілок та Жовтневого палацу. Акт про передачу будівлі підписали двічі. Спочатку комендант КМДА та посол Швейцарії в Україні. Дипломати Швейцарії та Казахстану виступили спостерігачами у процесі переговорів. Потім свої підписи поставили Крістіан Шонен та голова КМДА Володимир Макієнко.